Розвітай. Є в мене тяга на включення вала відбору потужності. Ну так як я поставив на рульову колонку кришку, відповідно від цієї ручки вигину не вистачає. Підготовив я матеріал, власне кажучи, трішечки звідсіля відріжу решту, ну, що знайшов, смужку. Працюємо. Так, почнемо з того, що дещо приваримо на своє місце. Так. Потім будемо різати сверлити. Далі корончатим сверлом на 16, не дарма ж я купував. Ми просверлимо отвір і ставимо туди втулочку. Ця втулочка нам дасть знівелювати площини, в яких працюватиме наша ручка. Стоять буде така втулка. Отак. Проварю зараз, гляну або з того боку, або з цього. І все буде окей. Логічно було його спочатку
загнуть, а потім просверлить, тому що тут шийки дві прослаблені. Так. Все, воно у нас отак буде загинати або той бік. Ну, можу сказати, із плечами практично вгадав. Отак. Тепер добре. Навіть якщо і занадто далеко загнув, то це не так страшно. Так, ну, всього буде втулочка так. Зараз я її туди заганю. Яка
довжині зріжу 5 мм. Заварив з боків. Бачите, ручка стала на своє місце як найкраще. Хід тут невеличкий. Це все. Дякую за перегляд. На все добре, будьте здорові. Далі буде.